На будівництво сучасного спорткомплексу у Хусті спрямують понад 145 мільйонів гривень. Там зводять сучасний спортивний комплекс. Передбачається будівництво одразу 4 басейнів. Підрядник уже влаштував фундамент і завершив підготовчі роботи на об'єкті. Будівництво нового комплексу дасть можливість покращити здоров'я, навчитися плавати чи вдосконалювати свої вміння у цьому виді спорту усім мешканцям громади. Тут будуть проводити уроки з плавання, діятимуть спортивні секції, а кожен охочий зможе відвідувати комплекс у вільний від занять час.